На Берегівщині цими днями 12 угорських та 12 українських представників місцевого самоврядування завершили навчання та отримали сертифікати Транскордонної академії лідерів співпраці. В першу чергу учасники тренінгів вивчали виклики, з якими зіштовхуються прикордонні міста, та дізналися, як хороше керівництво може вирішувати ці проблеми шляхом зміцнення інституційного потенціалу муніципалітету та ефективної роботи з місцевими жителями та організаціями. У рамках цього триденного семінару він проводився в три етапи, тобто кожен день було три етапи, сьогодні останній етап. Вони навчилися основним засадам проєктної подачі проєктів, підготовки проєктів і фактично отримають на сьогоднішній день сертифікат. Ці кошти були профінансовані Радою Європи. Проведення семінару із залученням Європейського територіального об'єднання ТИСА, співзасновником якого є Закарпатська обласна рада і Садбалсат Марберег «Загальні збори». Всі учасники тренінгу, тобто 12 представників Угорщини та 12 представників України, отримали за результатами пройденого навчання сертифікати, які підписані головами обласних рад, організацією ЦЕЙСІ та найголовніше Радою Європи, яка дуже позитивно відреагувала на проведені нами заходи. У рамках навчання експерти Ради Європи поділилися з учасниками власним західноєвропейським досвідом стосовно обраних тем, надали інформацію про адміністративні, юридичні, фінансові та управлінські методи успішного транскордонного співробітництва. Також одним із пріоритетних завдань було створити підґрунтя для їхньої майбутньої співпраці. З одного боку, моїм завданням було передати знання, інструменти та механізми та інші матеріали, розроблені Радою Європи, як тренера. Але з іншої сторони, коли працюєш з дорослими людьми, які дуже досвідчені і розумні, тоді треба постаратися і створити такий атмосферний діалог, до якого можна доєднатися всім, дати їм щось нове і максимально посприяти засвоєнню матеріалу. Думаю, нам це вдалося. Учасники кажуть, що знань та ідей отримали чимало. Попереду – реалізація. Ми не тільки навчилися саме залучати ці фонди і створювати проекти, а так само і ми ближче познайомилися з нашими потенційними партнерами, з якими в перспективі може скластися дуже гарне співробітництво. За моїми плечима 5 років на посаді міського голови, але я можу з впевненістю сказати, що отримав чимало нових порад, які тепер осмислю, і ідеї, які тут виникли, спробую реалізувати на практиці. Варто додати, що семінар вдалося реалізувати завдяки підтримці Європейського Союзу без залучень коштів з обласного бюджету. Рада Європи вже відреагувала на проведені заходи і заявила про продовження співпраці у цьому напрямку.